Цілий стілець посеред поля чекають на свого єдиного клієнта. Такий незвичний ресторан відкрили у Швеції. Розташований за 350 кілометрів від Стокгольма. заклад спроєктовано так, щоб захистити людей від коронавірусу. Тобто максимально дистанціюватися одне від одного. Офіціантів, приміром, тут немає взагалі, а всі страви та напої доставляють по канату в кошиках. Ресторан швидко набув популярності. На травень розклад відвідувань уже розписаний. Вільні місця є хіба що на червень або Липень. Гадаю, багато хто зараз сумує за подорожами. На жаль, поїхати далеко від дому ми не можемо, та мріяти не заборонить ніхто. Найкращий спосіб відволіктися від проблем це смачно поїсти на природі. Та найцікавіше в цьому місті спосіб оплати. Фіксованих цін немає. Кожен залишає тут рівно стільки грошей, стільки забажає. Ресторатори обіцяють працюватимуть за будь-якої погоди. Для цього обіцяють облаштувати дах чи покриття, що захищатиме від дощів.